Машина часу продовжує знайомити вас із біографією Романа Шухевича, лідера українського руху опору 40-х років. У попередніх випусках ми розповіли про його дитинство, яке припало на створення Західноукраїнської Народної Республіки, війну, а відтак анексію української частини Галичини Польщею і молодість, яку Шухевич присвятив участі в таємній організації українських націоналістів. Роман був бойовим референтом ОУН, і саме він організовував політичні вбивства, зокрема замах на міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Піратського. 2,5 роки Шухевич відсидів у польських тюрмах, а вийшовши на свободу, став успішним бізнесменом. Заснував рекламну компанію «Фама». Але у 1939-му покинув усе заради війни за незалежність Карпатської України. У 41-му Шухевич вступає до німецького диверсійного батальйону «Нахтігаль», учасника якого переважно українці. Він – учасник проголошення відновлення української державності у Львові. У 42-му, коли Третій Рейх арештовує усіх керівників ОУН, Роман разом з батальйоном відмовляється служити німцям. Його намагаються схопити, але він вислизає. На початку 43-го Шухевич – уже один з керівників ОУН та головний командир Української повстанської армії. Лютого 1943-го. Волинь. Під прикриттям ночі у містечко Володимирець заходить велика група озброєних людей. У руках у них переважно карабіни і нагани, у декого навіть сокири, лише у кількох автомати. Швидко подолавши кілька вулиць, чоловіки атакують відділ німецької поліції. Коротка перестрілка, із будівлі знято прапор зі свастикою. Убито коменданта німця і 7 поліцаїв. Звільнено полоненого члена ОУН Діброву. Такою була перша антинімецька акція Української повстанської армії. Утім, як стверджує польський історик Жегож Мотика, це був не кінець акції, а тільки початок рейду. На його думку, уже вранці наступного дня, буцімто той самий загін УПА під командуванням Перегіняка, чиняє напад на польську колонію Паросля біля Сарн. У результаті атаки сокирами вбито 155 мешканців села, серед них жінки і діти. І хоча нападники представилися червоними партизанами, польські історики переконані, що йдеться саме про першу антипольську акцію УПА на Волині. Натомість українські історики наполягають, що конфлікт розпочався на Холмщині з антиукраїнських акцій армії Крайової. Хто б не почав перший, уже за кілька місяців, це переросло у справжню українсько-польську війну, відголоски якої лунають ще нині. Причин і приводів для українсько-польського протистояння насправді було більш ніж достатньо. Це і складні стосунки у міжвоєнний період, і взаємні звинувачення у колабораціонізмі, і роль окремих лідерів, і під'юдження як з боку німців, так і радянських партизан. Проте найголовніше – це було різне бачення українським та польським підпіллям повоєнних кордонів. Наприклад, організація українських націоналістів та її військова потуга УПА хотіли Україну у межах етнічного розселення українців. Польська сторона наполягала, що Польща повинна відтворитися у кордонах 39-го року разом з Волинню та Східною Галичиною. І польська етнічна меншість на цих територіях виглядала для них достатнім аргументом. Жертвами і учасниками війни ставали не тільки учасники повстанських армій, але й переважно мирне населення. Представник іншої нації автоматично вважався ворогом, незалежно від статі і віку. Причому обидві сторони свої напади і звірства виправдовували як так звані відплатні акції. Нинішня Польща називає події на Волині геноцидом і покладає відповідальність за це на керівництво ОУН та УПА, зокрема і Шухевича. Хоча жодних доказів його злочинних наказів немає. Насправді Шухевич, як один з лідерів організації українських націоналістів, відмовився від ідеології інтегрального націоналізму. У 43-му ОУН змінює гасла на майже ліберальні – воля народам, воля людині. Усе, щоб сподобатися західним демократіям і бути більш зрозумілими для українців на Сході. Стратегія Шухевича полягала у співпраці з демократичними країнами Заходу та поневоленими народами СРСР. Тактично він розраховував на те, що США і Британія відкриють другий фронт на Балканах і дістануться України швидше, ніж Червона армія. Не сталося. Інший розрахунок Шухевича стосувався роздмухування антисталінського повстання по всій Україні. Осередки унівського підпілля сягали Донбасу. На допомогу їм мали вирушити регулярні підрозділи УПА.
Радянська влада, яка поверталася в Україну за спиною Червоної армії, зіштовхнулася з серйозною проблемою. Ім'я цій проблемі було «Український народ» і «Лісова армія» – УПА. Ба більше, керівництво СССР дізналося про наміри УПА перекинути частину загонів з Західної України на Надніпрянщину. І для цієї мети було створено на базі цього здолбунівського кореня, де служив Босюк, з'єднання «Холодний Яр». То воно налічувало тоді три курені, таке велике з'єднання, і воно мало би йти кількома шляхами, там через Житомирську, через Вінницьку, Хмельницьку область, і саме от в цей Холодний Яр, там ці курені мали розійтися по призначених там районах, і в потрібний момент за командою, там налагодивши зв'язки з місцевою мережею ОУН, підняти це повстання. Червоні партизани передали до Москви явно перебільшені дані щодо розмірів угрупувань УПА. Для недопущення східного рейду українських повстанців з Москви на Волинь було кинуто 35-тисячну армію НКВС. Ці війська оточили з'єднання УПА і з боями загнали їх у котел поблизу села Гурби. У 20-х числах квітня протягом 7 днів тривали кровопролитні бої, у яких НКВС використовувало кінноту, танки і навіть авіацію. Коли становище підрозділів УПА здавалося безнадійним, керівництво під прикриттям ночі наважилося на тихий прорив. Під прикриттям ночі упорядкував я відділи. Новомобілізовані і цивільні ходили з місця на місце і скрізь зустрічалися з небезпекою. Табір з раненими чекав, що ми візьмемо їх з собою, але прорватися з ними та цивільними неозброєними людьми було неможливо. Командир з'єднання «Холодний Яр» Микола Свистун, Ясен. Вранці 25 квітня 1944-го НКВС рушило на черговий штурм Гурбинського лісу. Вперше їх не зустріли постріли. Виявилося, у лісі нема нікого, крім цивільних і поранених. Внутрішні війська, очевидно, вважали, що там все-таки хтось знаходиться. Вони не мали, очевидно, такої інформації про великий вихід повстанців. Продовжують свою кременецьку операцію. Вона тривала аж до 27 числа. І фактично всі, хто був в лісі, вбивався. Полки НКВС і червоних партизан далеко в тилу Червоної армії полетіли ще далі на схід наздоганяти Холодноярське з'єднання УПА. З боку Дніпра їм ішло підкріплення. Похід УПА на схід провалився. Однак провалився і намір Кремля одним махом позбутися повстанської армії. Боротьба розтяглася на десятиріччя. Шухевич зробив висновки з Гурбинського бою. УПА переважно відмовилося від великих з'єднань. Але і НКВС теж змінило тактику ведення боротьби. Так з'явилися псевдобоївки УПА. Рік 2009. Москва. Ефір телепрограми «Жді мене». На екрані зворушлива історія. Капітан органів Держбезпеки Євген Басюк чомусь у статусі ветерана Другої світової війни розшукує сина. У телевізійній версії історія Басюка така. У 49-му він через неправдивий донос був заарештований і засуджений до 25 років сталінських таборів. Нашлись люди, які написали донос на мене. Він склонний був горсть к Западу більше. Після смерті Сталіна звільнений і навіть реабілітований. Дружина, однак, чоловіка не дочекалася, повторно вийшла заміж. Сина від першого шлюбу Євген більше не бачив. За допомогою проекту «Жді мене» нарешті відбувається зустріч, якої батько чекав 60 років. Утім, український історик Ігор Бігун, дослідивши архіви колишнього КДБ, доводить, Євген Басюк не зовсім той, за кого себе видає. Крім органів Держбезпеки, він служив в Українській повстанській армії. Загалом його життя ідеально відображає усю історію повстанського руху до, під час і після Другої світової війни. Його ім'я, його псевдонім Чорноморець відомий, в принципі, кожному, хто детально вивчав створення УПА на Волині, тому що його відділ був одним із перших сотень УПА. Отже, Євген Басюк народився 1922 року в багатодітній сільській родині на Рівненщині, тоді Польща. Попри тотальну бідність і працю з дитинства намагався вчитися. Юнаком вступив до лав популярної тоді підпільної організації українських націоналістів. У віці 17 років поїхав на Закарпаття воювати за Україну. З 43-го року Басюк в УПА. У 44-му – начальник штабу підрозділу «Холодний Яр». 7 вересня 1944 року його заарештували.
Його привезли до Рівного, потім перевезли до Києва, де він просидів близько 10 днів у в'язниці НКГБ, дав докладні свідчення про свою діяльність і погодився на співпрацю з радянською держбезпекою. Він став агентом-бойовиком. 4 серпня 1944-го, Москва. Комісар державної безпеки Лаврентій Берія підписує таємну інструкцію про створення спецгруп НКДБ, які будуть імітувати українських повстанців. Такі групи, крім, власне, працівників Держбезпеки, можна залучати завербованих колишніх бійців УПА. Легендовані боївки ставали практично поза законом, їм дозволялося вбивство і грабіж. Під виглядом українських партизан ці спецзагони НКДБ з 44 по 49 рік вчинять тисячі злочинів проти людяності. В одну з таких боївок і потрапив колишній начальник штабу з'єднання УПА «Холодний Яр» Євген Басюк. Спецбоївки НКВС, НКДБ – один із найцинічніших винаходів СССР. Одним ударом вбивалося одразу кілька зайців. Ціль перша – звірство від імені УПА, компрометували повстанський рух і діяли краще за будь-яку пропаганду. Ціль друга – викривалися, полонилися або вбивалися повстанські ватажки. Нарешті ціль третя – завдяки постійним провокаціям створювалася атмосфера загальної недовіри серед повстанців. Це, правда, був той випадок, коли те, що ти параноїк, ще не означає, що за тобою не стежать. Керівник Служби безпеки ООН Микола Арсенич, псевдо Гуцул, розслідуючи кілька замахів НКВС на провідника УПА Романа Шухевича у 1946-му, дійшов висновку, що зрадник десь зовсім поруч. Під час допиту у співпраці з органами зізналася зв'язкова Шухевича на псевдо Наталка. Розповіла при цьому майже фантастичну історію. Жінка стала жертвою витонченої гри МГБ. Після арешту її катували, рятували переодягнені в своїх. І ті теж катували. Вона зізналася переодягненим сексотам і знову потрапила в Лещата Гебні. Зламалася. Олег Радик, Гуцул 432, генерал безпеки УПА. Така історія не поодинока. Метод широко застосовувався псевдобоївками УПА і мав назву «бочка». Гебісти садили полоненого повстанця в авто, у дорозі на конвой буцімто нападали свої. Дуже часто їх масконували під підрозділи Служби безпеки, які ОУН, які мали право проводити слідство. Власне, потім розігрувалася ціла комедія, чи не знаю, якась вистава, коли цей псевдоповстанський загін, агентурно-бойова група убивала чекістів, захоплювала в полон цього повстанця або провідника. Знаходила там компрометуючі матеріали, нібито про співпрацю з радянськими органами. Починала звинувачувати в тому, що він продався, співпрацює, значить він запроданець. Людина для того, щоб врятувати себе, і вірячи, що перед нею справжні повстанці, починала активно доводити свою невинуватість і розкривати всі свої зв'язки, кого вона знає з провідників, командирів, які є лінії зв'язку. Не забували псевдоповстанці про іншу мету своєї діяльності – грабунок та вбивства. Тим більше про моральні перестороги у такому виді діяльності вже не йшлося. Зокрема, колишній повстанець, а тепер НКВДист Євген Басюк, неодноразово забирав у селян все, що йому подобалося. Одного разу у вчительки украв там чоловічий костюм, десь украв облігації на суму 5 тисяч рублів. В інших випадках також там налічується щонайменше 5 чи 6 випадків, доведених свідченнями його колег, інших агентів-бойовиків, коли він пограбував селян в тих місцевостях, де діяла його агентурно-бойова група. І це тільки, можна сказати, квіточки. Зазвичай такі спецгрупи під маскою повстанців убивали, катували людей. У 49-му УПА та НКВ змінюють тактику боротьби. Боївки у великих кількостях виявляються вже непотрібними. Прокурор МВС УРСР Кошинський пише доповідну записку, в якій викриває усі злочини легендованих груп псевдо-УПА. З приблизно 2000 учасників спецгруп НКВД майже 1800 потрапляють під ніж вибіркового правосуддя. Зокрема, і герой цієї історії Євген Басюк. Йому згадали і участь в УПА, і мародерство, і інші злочини. 25 років таборів. Одним із основних завдань НКВС, а згодом МДБ в Україні,
був пошук керівника повстанського руху. Однак Роман Шухевич неначе кепкував над тисячами агентів, які намагалися його вистежити. Одним із показових прикладів було те, як Роман Шухевич відвідував свого хворого батька, який був у лікарні у Львові. Його охороняли працівники МДБ, тобто Радянської спецслужби, Міністерства державної безпеки. Ввечері до лікарні, до входу з лікарні під'їхала машина, з якої вийшов чоловік от у формі офіцера МДБ і впевненим кроком пішов до входу до лікарні. Там ті конвоїри вартові, які стояли, йому віддали військове вітання, він зайшов, а потім вийшов, сів в машину і поїхав. Це був якраз Роман Шухевич, який перевдягнувся, таким чином зміг проникнути в лікарню і побачитися зі своїм батьком. Інший промовистий приклад – його лікування на Одещині. У Романа Шухевича вже тоді загострилося кілька хвороб. Погіршилося здоров'я через постійне перебування в лісах, у краївках, через постійне фізичне і психічне напруження. І йому потрібно було лікуватися. І зі своєю зв'язковою Галиною Дидик здійснили фактично таку авантюру з Західної України під фальшивими документами. Вони з'їздили в Одесу на курорт, де Роман Шухевич пройшов певний курс лікування в санаторії, збереглися навіть листівки, такі фотографії, там, де Галина Дидик позує на фоні моря з підписом, там, такий стандартний трафаретний радянський підпис, там «Привіт із Одеси», щось типу такого. І таких поїздок на курорт в них було кілька, і жодного разу вони не попалися. Згідно зі спогадами, вони мали зі собою зброю, пістолети. Втім, довго так тривати не могло. Наприкінці 49-го стало остаточно зрозуміло – боротьба програна. Роман Шухевич та очолювана ним головна визвольна рада ухвалюють рішення про розформування бойових одиниць та штабів повстанської армії. Коли ця вся ситуація стала зрозуміло, що методом зброї вже не можна нічого буде досягти, про що була спочатку така думка, він тоді прийняв таке рішення, яке було підтримано, що ті люди, які не засвідчені у боротьбі, мають легалізуватися, знайти собі місце в житті і в реальному секторі продовжувати боротьбу. На Донеччині, коли відновлювалися ці всі копальні, туди не вистачало людей. І туди будь-хто приходив і казав, я хочу працювати, йому мовчки брали на роботу. І там опинилося дуже багато колишніх людей, які були під загрозою на Галичині. Їх уже не питали, хто ти, що ти. Радянське МДБ усе щільніше стягує свої кільця довкола Романа Шухевича. Ось це останнє конспіративне помешкання Романа Шухевича у селі Білогорща, нині у межах Львова. Тут він перезимував зиму 49-50 років. Але на початку березня стало відомо, що подальше перебування тут уже небезпечне. Чекістам це вдалося, коли вони заарештували одну з його зв'язкових. Вони до неї підсадили завербовану агентку, яка, вдаючи із себе справжню підпільницю, яка збирається вийти на волю, завдяки цьому агентка змогла вивести зв'язкову на відвертість і та їй повідомила, що Романа Шухевича треба попередити про ці арешти і надала адресу. І просто негайно вже, по суті, на найвищому керівництві Міністерства держбезпеки УРСР було організовано чекістську військову операцію. Фактично, село Білогорща, це було таке передмістя Львова, зараз в межах міста, було оточене силами внутрішніх військ і оперативників МДБ. І чекісти прийшли вже в цей будинок, в якому переховувався Роман Шухевич. На випадок небезпеки у будинку був передбачений ось такий маленький сховок. А от з цього боку висів одяг. Але цього разу пересиджувати у сховку не було сенсу. Ось на цих сходах головний командир УПА Роман Шухевич прийняв свій останній бій. Тут зав'язалася перестрілка. Шухевич сам вибіг з цієї краївки і кинувся до виходу, відкривши вогонь по чекістах. Зокрема, він
міг застрелити майора Ревенка. Проте, фактично, він сам в цій перестрілці він дістав важке поранення. І вже коли його тіло привезли на впізнання, і син Юрко Шухевич помітив, що на скроні Романа був отвір кульовий. Це свідчило про те, що він все-таки дострелився сам. Роману Шухевичу було всього 42 роки. Повстанський рух, між тим, продовжив своє існування аж до 1960-го. Незнання історії не звільняє від відповідальності.